Хмельничанин Олександру Донцю 32 роки. Його матір, 51-річна Світлана Гулевська, розповідає, її син ніколи не вставав на ноги, не тримав самостійну ложку та навчився вимовляти три слова. Одне з них – мама. Були тяжкі роди. Були важкі пологи, витягували його з мене щипцями, видушували. І зразу в пологовому мені сказали 50%, що він буде інвалідом і що я можу від нього відмовитись. Але я цього не могла зробити. Слово «тато» син не навчився говорити, каже його мати. Рік і два місяці було сину, залишилась одна, чоловік покинув, не захотів такого тягаря. Мати розповідає, возила сина в усі столичні інститути і клініки, та марно. 16 років тому Світлана вдруге вийшла заміж, народила доньку, недавно чоловік помер. Цю квартиру на першому поверсі, де вона мешкає 21 рік, купили її батьки військовослужбовці. Вони ж підтримували її фінансово, відколи жінка народила сина та покинула роботу, щоб за ним доглядати. Вони ж придбали вживану машину, куди поміщався інвалідний візок. 8 років тому, говорить Світлана, на її звернення облаштували пандус, яким вона не користується, бо й порожній візок під таким кутом важко тягнути, не те що сином, який важить 87 кілограмів, каже жінка. Коли мені його треба винести, я на себе його закидаю, на спину і виношу. Тепер, коли годувальника і батьків не стало, з грошима сутужно, каже жінка. З її слів, отримує вона після останнього перерахунку 1854 гривні пенсії по догляду за сином, за яким доглядає всі 32 роки. Та, каже, вирішила оформити звичайну пенсію. Коли взялася за оформлення документів, їй сказали, бракує трудового стажу – 3 років. В соцзахисті сказали, що немає цих років. Де ті 3 роки ділися? Я буду подавати в суд, бо хочу справедливості. В пенсійному сказали, ідіть на роботу. Я кажу, як я можу йти? Залишу сина прикутого до ліжка одного, просто немає в людей совісті. У Світлани чимало нарікань на інстанції, які надають послуги та здійснюють виплати. Наша структура покликана унеможливити, мінімалізувати оцей людський вплив на доступний сервіс у наданні соціальної послуги. Покликана надати сервісні якісні послуги, створити цифрову платформу для того, щоб людина мала безперешкодний доступ до надання цих послуг. Ця служба новостворена в областях, вона прямого підпорядкування Кабінету міністрів і Міністерства соціальної політики, тобто усі виплати будуть сконцентровані для людей саме в цьому міністерстві, а не так, як було до сьогоднішнього дня на рівні ОТГ і окремих громад. За її словами, наразі нову службу реєструють. Найвірогідніше, її офіс розташують в приміщенні Департаменту соціального захисту населення. Його директорка Ірина Ковальчук каже, в департаменті скоротили 15 працівників, бо сервісна служба мала б уже запрацювати. На ці вакансії мали б працювати представники Національної сервісної соціальної служби. І трошки департамент, зараз важка ситуація, ці функції виконує департамент. Теоретично це вірно. Як воно вийде практично, побачимо. І на Ящук додає, комплектування на Хмельниччині Національної соціальної сервісної служби розраховане на 2 роки, а до нового року в штаті нового органу мають бути 12 спеціалістів. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.